відіскоп. Я готовий говорити про реформування на предмет внесення змін в нині діючий закон в частині окремих статей. Можливо, використати ще ті переваги, які мають окремі ідеї, які є в авторів. Ну, зокрема, ідея, яка сьогодні була озвучена, вона по суті правильна, але механізми неправильні. Коли ми говоримо про те, що дати якісь, скажімо, асигнування, закріпити за кожною дитиною. Але в нас різні діти. Є дитина мільярдера, є дитина людини середнього класу, є людина дитини, яка з малозабезпеченої сім'ї. То, напевне, треба дати в першу чергу фінансові ресурси тій дитині, яка з малозабезпеченої, соціально незахищеної сім'ї. А та дитина, яка з сім'ї, яка має можливість заплатити, хай платить за навчання цієї дитини, ми повинні відмовитися. Нам треба адресно допомагати тим дітям, де є соціально незахищені верстви населення. І ще один важливий документ, який був, на жаль, опущений авторами, це в 2007 році Європейський Союз прийняв документ рекомендаційний, називається «Біла книга спорту Європейського Союзу», який треба обов'язково імплементувати в наше законодавство, що ми, до речі, і зробили у 2008 році в новій редакції закону, яка була прийнята і вступила в силу з 1 січня 2012 року. Так, його треба обновити. Хай це буде в рамках загальної концепції реформи, але не такої концепції, яка була нам оприлюднена сьогодні. Заслуга сьогоднішньої дійства в тому, що привернули увагу до потреби цієї, але механізми, на мій погляд, не зовсім досконалі. Тут є не зовсім вірне трактування поняття фізичного виховання і поняття масовий спорт. Є нині діючий закон, який визначив ці всі поняття, і який ґрунтується на загальноєвропейських підходах, загальносвітових підходах. Хай, але це вимагає конференцій, це вимагає наукових дискусій, науково обґрунтованих, а не емоційних і заадміністрованих. І, напевне, якихось не пов'язаних з турботою про сфери фізичної культури і спорт, а з якимись іншими, напевне, такими сиюминутними ефектами. Вітіскоп. Спортивне відео.